Добрий вечір. В ефірі новини на Йомак Лайв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Співробітники обласного дитячого центру реабілітації звернулися до голови облдержадміністрації з проханням не скорочувати їх. Миколаївський дизайнер робить із лего архітектурні пам'ятки Миколаєва. Дванадцять нових випадків захворювання на COVID-19 зафіксовано в Миколаївській області станом на 4 червня. Про це телефоном нашим кореспондентам розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Перший випадок виявлено в Очаківському районі у селі Парутина, яке входить до складу Коцурубської об'єднаної територіальної громади. Цей хворий є жителем моєї громади, а саме проживає він в селі Парутини. І коли цей хворий готувався до проходження планового лікування в медичному закладі міста Миколаїв, він обов'язково пройшов це дослідження. От так і виявилось воно. Но клінічних проявів COVID-19 або пневмонії в нього немає. На даний час проводиться епідеміологічне розслідування за участі нашої Очаківської ЦРЛ і Очаківського МРВЛД, зараз вони, раніше це санстанція була. Хворий та його сім'я, 3 чоловіки, в даний час вони перебувають на самоізоляції. І всі особи, які з ним контактували, з хворим, знаходяться теж на самоізоляції. Ми, як громада, всі дії проводяться в нас відповідно до рекомендацій щодо запобігання поширенню цієї хвороби. Найбільша кількість нових виявлених осіб у нас в Южноукраїнську – це 8 осіб, тобто зараз ми маємо 52 особи. Також додалося в Миколаєві 1 особа, зараз ми маємо 55 в Радіївці. Також ми маємо зараз уже 26 в Доманівському районі, маємо 61 особу. І у нас на сьогодні додався новий район – це Очаківський, там також 1 особа. Летальних випадків не зареєстровано, і за цю добу не одужало жодної нової людини. У другому корпусі обласного дитячого центру реабілітації відбулася зустріч персоналу з головою облдержадміністрації. Мета – запобігти скороченню штату. Перед входом в корпус гуртуються працівники цього закладу. Вирішують, які приміщення показуватимуть раніше. У зв'язку зі злиттям 2 медичних установ з урахуванням скорочень, а тут це близько 70 працівників, в цьому корпусі не буде кому працювати. Ми зібралися з метою показати, що наш санаторій, який зараз об'єднаний з кардіологічним санаторієм «Південний» в один центр, ми зібралися з метою показати голові області, що наш санаторій повністю готовий до прийому дітей, які до цього, по всім показникам, по медичним і також педагогічним. Процедурні кабінети, їдальня, кухня. За словами робітників цього корпусу, все знаходиться в належному стані. Здесь мы обрабатываем, дезинфицируем, все обрабатываем всю посуду. Разные, наверное, как же это могло. Дети, вы же понимаете, социальные семьи, они запущены рты очень сильно. Да. Дома такая, вот полуавтомат. Замачиваем белье, ванна. Выжимаем, центрофуга. Цей заклад, колишній санаторій «Дубки», може приймати до 250 дітей. 10 січня цього року через об'єднання Миколаївського обласного дитячого туберкульозного санаторію «Дубки» та Миколаївського обласного дитячого кардіореуматологічного санаторію «Південний» створили комунальне некомерційне підприємство «Обласний дитячий центр медичної реабілітації» Миколаївської обласної ради, яке не отримало відповідного фінансування від Національної служби здоров'я України. На сьогодні нас не фінансують, тому що ми не отримали пакет від НСЗУ на надання допомоги дітям з патологіями через невідповідність вимогам НСЗУ. Через те склалась така ситуація. З 1 квітня в нас немає фінансування. Зараз вирішується питання, щоб нас фінансували в тому об'ємі, в якому необхідно. Керівниця прес-служби Національної служби здоров'я України Лілія Гудзь нам розповіла, що від комунального некомерційного підприємства «Обласний дитячий центр реабілітації» заявок на укладання договору на фінансування не надходило. Зараз в 2 закладах нараховується 250 співробітників. За відсутності фінансування їх кількість зменшиться вдвічі. Я хочу особисто побачити ці приміщення, особисто зустрітись з усіма, по-перше, з головним лікарем,
по-друге, з головою обласної ради чи з першим заступником, з депутатським корпусом і прийняти рішення, щоб виправити цю ситуацію, щоб цей заклад профільний мав місце на життя, щоб тут було так, як було раніше, щоб тут проходили лікування діти, які хворі на туберкульоз, і мали змогу, по-перше, бути в гарних умовах, бо це дітки, а тут дуже гарний корпус, тут є все і в дуже гарному стані. Днем раніше, 4 червня, працівники 2-го корпусу реабілітаційного центру мітингували під стінами облдержадміністрації. Приводом стала затримка зарплатні через відсутність фінансування. Тоді, вийшовши до протестуючих, виконуючий обов'язки голови постійної комісії Миколаївської обласної ради з питань регіонального розвитку, планування бюджету, фінансів та інвестицій, Олександр Бондар пообіцяв знайти вихід із ситуації щодо скорочень. Говорить, депутати готові створити робочу групу спільно з облдержадміністрацією або скликати позачергову сесію облради. Але на вирішення питання потрібен час. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. 50 кілограмів лего. Стільки не збрав за 5 років 32-річний Олександр Єрмолаєв. Чоловік виготовляє з конструктора моделі історичних пам'яток Миколаєва. Остання з робіт – будівля Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. На цю модель використав більше 1000 елементів лего. Масштаб мінікопії – 25 на 20 сантиметрів. Так театр виглядав роки свого заснування у 1881-му, а так виглядає зараз. Це модель театру, який знаходиться за моєю спиною. Спочатку він виглядав саме так. Це театр Монте. В подальшому був викуплений Шефером. Називався театром Шефера і радянські часи більше відомий нам як театр Чкалова. Чому саме ця модель? Тому що театр має дуже специфічну історію. Крім своєї зміни власників і перебудов конструкції, тут виступали дуже відомі люди – Шаляпін, Маяковський. Плюс тут був проведений перший в Миколаєві сеанс кінематографа. Лего – дитяча мрія, каже чоловік. Робити з нього пам'ятки архітектури почав взимку 2020 року. Лего мені подобалося ще з дитинства, але... Лего мені подобалося ще з дитинства, але як у багатьох дітей 90-х, не було можливості купувати його, гратися. Тому, коли став на ноги, з'явилася дитина. Почав масово скуповувати конструктор, складувати. Збирався побудувати лего-місто із залізницею, реалізувати свою дитячу мрію. І частково вона була реалізована. Мета серії – показати містянам красу міста та історичну значимість архітектурних пам'яток. Чоловік зібрав 20 моделей. Згодом почав розуміти, що якщо не звертати увагу, якщо самі містяни не візьмуться за збереження цих пам'яток, то наші діти їх навряд чи застануть. З тієї причини, що більшість з них побудовані з ракушняка, а він сам по собі дуже крихкий матеріал і недовговічний, тому вимагає більш частих реконструкцій і реставрацій. У музеї театру є зображення будівлі у її первозданному вигляді. Директор театру Артем Свистун говорить, робота дизайнера схожа на оригінал 19-го сторіччя. Ми дивимося, що на цьому макеті саме яким виглядав театр спочатку, яким був сучасний пластик, сучасний там, матеріал, який використовується. Але перш за все це графічне виконання було, яке, і хочу сказати, що дійсно атмосферно і для малечі, яка прийде, мабуть, дивитися, які конструктори створюють якісь певні нариси, і це вже, на жаль, не існує. Ці чаші, які знаходяться на фасадній частині, зараз це великі колони, масивні, які деякі споплюжують, мабуть, фасадну частину театру, але деякі кажуть, що більш монументально роблять. Макет театру Олександр Єрмолаєв розбере, аби створити нові. В планах найближчим часом створити серію робіт з лего, пов'язаних з Миколаївським зоопарком. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Гарного вам вечора та хороших новин!